дивитись випуск СТН на телеканалі «Київ», студія Олекса Кіпкала. Зараз будемо говорити про таке. Сотні полеглих, поранених і полонених у війні за свою землю. Україна вшановує роковини Іловайської трагедії. Хочеш хороших послуг? Бери на власний контроль. Обрані на зборах жителів багатоповерхівок делегати матимуть розширені можливості. Кілька поглядів і усмішка. Кохання може полонити душу будь-де. Урбаністична романтика у столичній маршрутці та сила соцмереж. Чи буде щасливе продовження? Третя роковина Іловайської трагедії вшановує Україна. Сьогодні подвиг тих, хто віддав життя за рідну землю, згадували біля стіни пам'яті на Михайлівській площі. Матері, які втратили найдорожчих, побратими героїв та просто кияни, принесли до монастирської стіни квіти та лампадки. З родичами і друзями загиблих спілкувалася Надія Балагурак. Наручний годинник та недописані рядки в блокноті – це речі загиблого 19-річного Андрія Єсипка з батальйону «Миротворець». Він був четвертою найменшою дитиною в сім'ї. Голос тітки Андрія тремтить, очі повні сліз. Згадує чорний день 29 серпня. Тоді о 5 ранку при виході з Іловайська розстріляли її племінника. Просто переповнює біль. Хто не відчув цього болю, той цього не зрозуміє. Ми завжди чекаємо, що він десь поїхав, повернеться скоро до нас. У телефонній розмові з рідними напередодні трагедії Андрій приховав, що перебуває у самому епіцентрі війни. Не хотів засмучувати. Сказав, що підвозить харчі побратимам. Він подзвонив, сказав, ждіть мене, я припізнюся, бо ми виїжджаємо 29 числа. Він помер на руках у своїх хлопчиків, накрив гранатомет своїм тілом, щоб спасти машину з своїми друзями. Вона припадає лицем до фото на стіні. Єдиний брат Галини Володимир Бражник теж загинув у котлі. Він був донеччанином-патріотом і коли почалася війна, без вагань вступив добровольцем до батальйону «Донбас». Ще 16 серпня Володимир боронив Савур-Могилу, потім був бій за Іловайськ. Для мене життя розділилось до війни, після війни. Понимаєте, я пережила втрату свого житла, я все залишила там, я не можу туди потрапити. Ну, це все матеріально. Я не можу пережити втрату рідного чоловіка, це рідної кровинки, це мій рідний брат, для мене це велика втрата. Йому лише 27, але має старечий погляд. Михайло пішов до батальйону «Донбас» у квітні 2014-го медиком. Йому вдалося вийти живим з Іловайського пекла, та воно досі переслідує його у снах. Знаєте, от, напевно, що ну, воно похоже на фільм катастрофи, якісь сильні катастрофи, бо тому що все горіло, все палало. І машини з БК горіли, поля горіли. Ці тіла, які там лежали на полях, амуніція. У мене навіть слів немає, як це можна об'яснити. Вони познайомились на Майдані. В ніч штурму високий поставний хлопчина забіг до намету і попросив каски. Відтоді затоваришував Олександр з Антоном. Після Майдану полтавчанин Антон Цедік, не вагаючись, поїхав на схід. Таким я саме його пам'ятаю. Вишиванці. Це він був на свадьбі свого товариша. Він там був свідком. Його опізнали тільки по берцях. Згорів повністю. Поміж сотні загиблих очі знаходять їх. Вони з батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Івано-Франківськ. Він загинув 29 серпня 2014 року при виході з Іловайська. Я пам'ятаю, як все Прикарпаття, весь Долинський край навколішки зустрічав загиблого Зоряна Білінського. І ця стіна – це стіна болю та страждань всієї України. За офіційними підрахунками, в Іловайському котлі загинули 366 українських військових, 429 отримали поранення, ще близько 300 потрапили в полон. Минуло 3 роки, але досі його свідки та рідні полеглих вимагають покарати тих, хто в силу своїх службових обов'язків не зміг відвернути трагедію. Надія Балагурак, Михайло Євстигнєєв, Олександр Косуб, телеканал «Київ». Сьогодні обстановка у зоні АТО не зазнала суттєвих змін. Як і кілька днів поспіль після початку шкільного перемир'я, незаконні збройні формування зменшили активність вздовж усієї лінії розмежування. Водночас зафіксовані 2 випадки мінометного вогню кремлівських найманців зі зброї калібром 82 мм. Також в районі Авдіївської промзони протягом дня декілька разів працювали ворожі гранатомети та великокаліберні кулемети. Загалом від початку доби бойовики 10 разів відкривали провокативний вогонь по позиціях сил АТО. Поранених і загиблих серед українських бійців немає.
Патрульні затримали чоловіка зі слідами крові на руках та взутті неподалік місця, де сьогодні виявили труп. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила патрульна поліція України. Тіло невідомого знайшли біля підсобного приміщення на шкільному стадіоні у Татарському провулку 1. Потерпілого попередньо особу без постійного місця проживання і з ножовими пораненнями обличчя побачив близько 5 ранку киянин під час ранкової пробіжки на стадіоні. Зараз поліція встановлює обставини злочину, порушене кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». На жаль, документів при загиблому не було. На вигляд це особа без постійного місця проживання і на цей час його анкетні дані не встановлені. На тілі чоловіка судово-медичний експерт виявив численні колоті різані поранення, а також з місця події вилучили кухонний ніж, яким, ймовірно, і були нанесені ці травми. Сьогодні Дарницький суд Києва мав обрати присяжних для розгляду резонансної справи так званих «вінницьких терористів». Натомість Феміда ухвалили рішення про подовження двом підозрюваним Андрієві Романюку та Євгенові Кошелюку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою ще на 2 місяці. Усі деталі у сюжеті Софії Сидорчак. Вже минуло більше 2 років, як проти так званих вінницьких терористів порушили справу. Їх звинувачують у збройному нападі на АЗС і вбивстві 2 міліціонерів у травні 2015 року. За даними слідства, підозрювані поранили ще 4 людей та планували масштабний теракт біля станції метро. Сьогодні суд мав обрати присяжних для розгляду справи. Проте не всі кандидати з'явилися на засідання і питання довелося перенести. Натомість адвокати підозрюваних звернулися до судді з клопотанням про звільнення своїх підопічних з-під варти. У даному провадженні строк тримання під вартою Романюку та Кошелюку був продовжений судом на 60 днів ухвалою постанови 29.06.2017 року. 29 число в нас рахується, в силу статті 115 частини 5 рахується, 29-30 – це вже 2 дня червня. А тепер рахуємо, скільки у нас днів в липні – 31 день. Добавляємо 2 дня до 31 дня липня – це вже 33. А тепер добавляємо 27 днів серпня. 60 днів. 50-денний строк тримання під варту завершився 27.08.2017 року. Втім, сторона обвинувачення вважає інакше. 2 місяці тому підозрювані вже були під вартою, а в силу того, що саме 29 червня було прийнято рішення щодо продовження строку запобіжного заходу, цей день не враховується. Затримання у нас не було. У нас було фактичне продовження запобіжного заходу. Отже, згідно загальних правил обчислення строків, ми вважаємо, що срок закінчується о 24-й годині сьогодні. Вислухавши думки обох сторін, суддя пішла на обговорення. І за 1,5 години оголошує вердикт Феміди. Продовжить строк тримання під вартою Романюк Андрію Олександровичу, 19.03.98 року народження, державній установі Київський слідчий ізолятор, строком на 2 місяці, тобто до 27.10.17 року включно. Продовжити строк тримання під вартою Кошелюк Євгенія Євгеньовича, 10.03.95 року народження, в державній установі Київський слідчий ізолятор на 2 місяці, до 27.10.17 року включно. Адвокати відреагували аж надто емоційно. Суддя з прокурорами швидко залишили залу засідань. На її адресу посипалися звинувачення захисників. Вона вчинила злочин 371 стаття, а також винесення заздалегідь неправосудного рішення, яким позбавили закону на 2 місяці осіб під варту, продовживши знову їм строки понад 60 діб, без будь-якого обговорення, без клопотання сторони обвинувачення, не ставлячи навіть на обговорення питання щодо доцільності продовження. Про дату наступного засідання суду, на якому таки мають обрати присяжних для розгляду цієї резонансної справи, наразі невідомо. Софія Сидорчак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Сьогодні в день у аварійній садибі художника Олександра Мурашка у центрі Києва на вулиці Малій Житомирській, 12, обвалилася частина балкона. Його уламки впали на тротуар, де тієї миті, на щастя, не було перехожих. Напівзруйнована садиба Мурашка є об'єктом культурної спадщини і охороняється законом. У 2015 році суд повернув її громаді після того, як власник не виконав зобов'язання з реставрації будівлі. Своєю чергою місто пообіцяло відреставрувати садибу і відкрити в ній музей художника, галерею або художню школу. Відтепер кияни контролюватимуть роботу жедів, які обслуговують їхні будинки. Жителі самі вирішуватимуть, які поточні ремонти проводити у багатоповерхівках і куди скеровувати кошти. Нововведення пов'язані з підвищенням тарифів на утримання будинків і прибудинкових територій. Кияни не лише платитимуть більше, але й отримують кращі послуги. Принаймні так обіцяють у департаменті ЖКГ. Що саме має змінитися, дивіться у сюжеті.
Якість послуг у житлово-комунальному господарстві столиці незабаром значно покращиться. Сьогодні ЖЕДи шукають нових кваліфікованих сантехніків, електриків, прибиральників, трактористів. А для тих, хто вже працює, проведуть курси підвищення кваліфікації. Запровадять рейтинги комунальних ЖЕДів і очільників найгірших з них будуть звільняти. Основним критерієм цієї оцінки буде кількість скарг на хамське або грубе поведінку робітників ЖЕКів і їх звернення до диспетчерської служби 1557 або 1551. По кожному показнику буде визначатися загальне місце в рейтингу і по кінцю місяця буде проводитись найкращий або найхудший ЖЕК. Також врахують чистоту будинків і дворів, освітлення, швидкість виконання протиаварійних робіт. А оцінюватимуть якість надання послуг самі кияни. Для цього необхідно буде на загальнобудинкових зборах обрати уповноважену особу, яка навіть посвідчення спеціальне отримає і зможе підписувати акти виконаних робіт. Ця уповноважена особа може перевіряти якість надання послуг, підписувати акти виконаних робіт, які сьогодні є складовою тарифу, і приймати участь у обговоренні плану поточного ремонту по своєму будинку. До кінця тижня на столичних багатоповерхівках з'являться оголошення про формування планів поточного ремонту. Також кияни зможуть залишати скарги і пропозиції не лише за телефонами гарячих ліній 1551 і 1557, а й на новому сайті 1557. Це повноцінний аналог телефонної лінії, навіть краще, адже не доведеться слухати мелодію в черзі до оператора. Тут можна залишити заявку про аварійну ситуацію, відстежувати хід та терміни протиаварійних робіт, отримати довідкову інформацію, а також залишити заявку на зняття даних лічильника. Через сайт можна буде навіть передати показники для Київводоканалу і одразу сплатити онлайн. Ми плануємо цей сервіс передачі показників лічильників розширювати, підключати сюди всіх постачальників послуг, таких як «Київенерго», «Євроріконструкція», ось «Київводоканал» у нас вже є. Можна буде сплатити прибирання прибудинкової території та інше. Підтримувати чистоту у будинках та на подвір'ях планують, впровадивши підписання актів прибирань. На кожному будинку постійно буде з'являтися інформація, коли і хто наводив лад. Наталя Білогурова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Від Києва до Чернігова пішки 170 кілометрів подолають активісти задля того, аби привернути увагу до внутрішнього туризму. Маршрут символічний і пролягає між двома найдавнішими соборами – Софіївським та Спасо-Преображенським. Кожен охочий може долучитися до акції і не обов'язково йти увесь шлях. Дістатися пункту призначення активісти планують на початку осені. Ми йдемо пішки своєю країною для того, щоб нічого не пропустити по дорозі, побачити, відчути свою країну, зустрітися з людьми в різних селах і містах по дорозі, зустрітися з різними громадськими ініціативами. Кожен день у нас будуть між Києвом і Черніговим відбуватися зустрічі з людьми, які працюють в сфері культури, екології, туризму. І на цьому в мене все. Побачимось вже завтра. Добрих вам новин. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні на Всесвітній літній універсіаді, що триває у Тайбеї, золото до скарбнички збірної України поклали українські грації. Підопічні Ірини та Альбіни Дерюгіних виграли багатоборство у групових вправах. Це чарівні Валерія Гудим, Аліна Бихно, Дар'я Сич, Анастасія Подрушняк і Марина Макарова. І ще одне золото здобула сьогодні легкоатлетка Оксана Окунєва у стрибках у висоту. Вона повторила найкращий результат сезону у світі – 1 метр 97 сантиметр. А її колега по команді Ірина Геращенко показала у цій дисципліні другий результат – 1 метр 91 сантиметр. Тобто здобула срібло. Сьогодні футболіст Андрій Ярмоленко став гравцем Дортмундської «Борусії». Про це сповістив офіційний сайт клубу німецької Бундесліги. Термін контракту – 4 роки. Ярмоленко гратиме під 9-м номером. Трансфер став найдорожчим в історії київського «Динамо». За Ярмоленка заплатили 25 мільйонів євро. Нагадаємо, у 99-му Шевченко коштував Мілану 23 мільйони євро. Ярмоленко під час підписання сказав: «Дуже вдячний київському «Динамо», що допоміг здійснити мою мрію перейти у великий європейський клуб. Прагнутиму допомогти Борусії досягти найвищих цілей». Минулого сезону нова команда
Ярмоленка посіла третє місце у чемпіонаті Німеччини. Наразі після двох турів Бундесліги ділить перше-четверте місце з Баварією, Гамбургом і Ганновером. А з вересня змагатиметься у груповому турнірі Ліги чемпіонів. Залагодивши клубні справи, Андрій може зі спокійним серцем перемкнутися на збірну України, яка у Харкові розпочала підготовку до відбірних матчів Кубка світу з турками та ісландцями. Національна чоловіча збірна України з баскетболу завершує півторамісячну підготовку до чемпіонату Європи. Усю другу половину літа українські бігмени напружено тренувалися під керівництвом Євгена Мурзіна. На чотирьох підготовчих турнірах в Італії, Греції, Хорватії і Туреччині команда не демонструвала обнадійливих результатів, здебільшого поступалася. Статистика спарингів – одна перемога у восьми поєдинках. Але це не привід робити висновок про недостатню готовність команди до матчів в Ізраїлі. Бо ж офіційні матчі – це інша мотивація. Суперниками українців у груповому турнірі будуть збірні Німеччини, Литви, Грузії, Італії та Ізраїлю. У збірні нема легіонерів, ще й капітан Фесенко травмувався. Але вибір все одно є. Мурзін ще визначається зі списком 12. Наразі у таборі 14 виконавців. Мені потрібна віддача, щоб кожен ігрок виходив. Якщо він зможе на сьогоднішній день 22 хвилини, будь ласка. Але я хотів би, щоб він віддавався повністю, максимально. Поки на сьогоднішній день я бачу з цим проблеми, все-таки товаришські ігри вони не показують повну картину. Повну картину показує чемпіонат Європи. Багато чого у нас не вийшло, але були і просвіти, були і хороші моменти. Поэтому отступать некуда. Мы имеем то, что имеем. У нас действительно есть ряд травмированных игроков. Есть микротравмы, ребята, которые травмировались, но все равно будут участвовать в Евробаскете. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.